що з баражі, припустимо, ставлять сітки і вивозити сміття, ми його виконуємо, тому що сміття і сміття ми загаджуємо. Якщо возити отак, як ставимо сітки, це є, да, це всього-навсього прибутковий проєкт, щоб скинули, то буде здорово. Мій проєкт будується на тому, що я 2 роки вже більше його заіснував, вийшов, так би сказати, вже на різні фонди, на сільські ради, так би сказати, спрацюю, залучаюсь сюди. Мій проєкт будується на тому, що